Насправді, в цій ітерації, якщо ми згадуємо 91-й рік, як це все відбувалося, і наступний, скажімо так, етап розвалу імперії або спроба розвалити цю імперію, тоді не вдалося, на жаль. Хоча у Заходу тоді, мені здається, були всі шанси і всі можливості, але ж вони тоді боялися. До речі, можемо потім обговорити, наскільки зараз Захід боїться, до речі, розпаду Російської Федерації, так званого. Це найбільший страх у них зараз. Дуже бояться. І тому вони, до речі, і зброю нам не дають, побоюючись, навіть не то, що побоюючись, вони просто не виробили ще свій сценарій дії, як реагувати, якщо, наприклад, почнеться дійсно розпад Росії. Вони цього бояться дуже сильно. І я, наприклад, вважаю, що все ж таки більш ймовірно є варіант, коли або при Путіні ще, або після Путіна, якраз одна з груп, ну, умовно, Патрушев ФСБ або Пригожин, Кадиров, Дугін, воєнна розвідка, спробують захопити владу, самоізолюватися і становити такий собі кіберпанковий, монархійсько-фашистсько-шовіністичний режим, захопивши повний контроль і над національними республіками, і над всіма суб'єктами федерації. Там Татарстану в цьому випадку ніхто не допоможе, ні їхній раїс, ні чи назви, тому що це буде дійсно жорстка система. А звісно, буде базуватися виключно на репресіях, виключно на повному контролю, на тому числі використовуючи там штучний інтелект і всі ці засоби технічні над людьми, які над холопами, які погодилися насправді жити в цій системі. Але це самоізольована ця система, вона не зможе бути економічно успішною, зрозуміло. Це буде собі така Північна Корея, але набагато більша і набагато жорстокіша, ніж це зараз є.